Спокійно та без грубих порушень, які можуть вплинути на результати волевиявлення. Такими, за висновками спостерігачів, громадянської мережі «Опора» та поліції були проміжні вибори на 179-му виборчому окрузі. Нагадаємо, жителі Зачапилівського, Лозівського, Красноградського, Сахновчинського та Кигичівського районів напередодні обирали народного депутата. Усі 189 виборчих дільниць у день голосування відкрились вчасно, розповіли громадські спостерігачі. Напередодні виборів ЦВК робила попередження низці кандидатів, які не подали проміжні фінансові звіти та не відкрили виборчі фонди, що є порушенням. Центральна виборча комісія зробила попередження ряду кандидатів, а також звернулася до Національного агентства запобігання корупції, щоб, скажімо так, агентство провело своє розслідування і за можливості притягнуло винних до відповідальності. Серед цих кандидатів я би відмітив пана Кирила Оксеня, щодо якого ми неодноразово зверталися в поліцію за відсутність, скажімо так, вихідних даних про замовника. Щодо порушень у день голосування та у день тиші, то була присутня агітація значної кількості кандидатів. Це, розповіли у опорі, фіксувалося по всьому округу. Вона на цьому лежить на органах місцевого самоврядування та на їхніх комунальних службах, тому що згідно діючого законодавства, саме комунальні служби мали зайнятися прибиранням всіх агітаційних матеріалів перед день Дня тиші. Щодо інших порушень у день виборів, то громадські спостерігачі зафіксували, що на деяких дільницях не велися протоколи ранкових засідань. Втім, при зверненні до дільничної виборчої комісії це питання вирішувалося. Також були спроби проголосувати без паспорта. Під пильним поглядом спостерігачів виборчі комісії цього не робили. Ну і такі інші не досить суттєві процедурні порушення, вони не досить сильно можуть вплинути на, скажімо так, волевиявлення виборця в день голосування. За даними правоохоронців, всі виборчі дільниці у день голосування закрилися вчасно. Грубих порушень громадського порядку зафіксовано не було. У день виборів до поліції надійшло 12 повідомлень про можливі порушення виборчого процесу. Більшість стосувалась наявності агітації на виборчому окрузі. Повідомлення зареєстровані у журналах єдиного обліку заяв і повідомлень підрозділів поліції. Триває перевірка. Громадські спостерігачі зафіксували малий відсоток пошкодження бюлетенів. Це, на їх думку, свідчить про те, що ті виборці, які завітали на виборчі дільниці, намагалися зробити свідомий вибір. Як кажуть спостерігачі, всі ті порушення, що були виявлені, незначні та не можуть вплинути на результати голосування. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини.